Вітаю в ефірі студії «Репортер». З вами Тетяна Боромбій. У наступні декілька хвилин говоримо про ковідну ситуацію у регіоні з директором департаменту ОДА охорони здоров'я Наталією Дарі-Захарєвою. Вітаю. Вітаю. І депутатом обласної ради Іриною Ковальчук. Дякую, що ви з нами. Почнемо з актуального, з того, що так турбує людей. За словами волонтерів, у нас наразі є нестача реанімаційних місць. Як ви це прокоментуєте і що можна наразі зробити для того, аби покращити ситуацію? На сьогоднішній день ріст ковіду піднявся, ми це бачимо. У нас летальність в першу чергу 2,5 рази піднялась. Так? У нас дійсно 67% заповненості ліжок. У нас 25 підтверджених вагітних, з них є важкі вагітні, є на ІВЛ. У нас дуже хворіють діти, підлітки. І ситуація сьогодні, в суботу ми мали 1500, вчора там 600, але це вихідний день. Що таке реанімація? Вона не безрозмірна, ця реанімація. Ви ж всі розумієте, да, що в реанімації може бути 6, 7, 8 ліжок. І є централізований кисень, який ми дійсно провели. На сьогодні 1700 ліжок у нас з централізованим киснем. Також ми маємо уже майже 3000 ми маємо концентраторів кисневих, але є така програма «Медат», яка приймає тільки там 1400. Але дійсно в нас забезпечені 1200 концентраторів, ми роздали до первинки. Тому сказати, що у нас сьогодні проблема з киснем – ні. Є проблема з людьми. Люди, які 5-6 днів, то розраховує мене, чи це не буде, а воно є. Людина хвора, себе доводить до 60 сатурацій, дайте, будь ласка, реанімацію. Ще раз повторюю, реанімаційні ліжка, вони не безрозмірні. Розумієте? Скажіть мені, чи почалася нова хвиля раніше, ніж очікували її? Чи, може, нас все ще чекає попереду? У нас є дійсно третя хвиля, і ми на неї очікували. І саме і зміна умов погодних, так, і у нас дуже було багато приїжджих, і люди за кордону повернулися, тому що на відпочинок їздили. І ми бачимо, що саме в третій хвилі вірус себе веде зовсім по-іншому. Він дійсно якось перші дні не дає про себе знати, при цьому ми бачимо результат, який є летальним. І він терміново їх проходить. Якщо у нас було там 11 вагітних за першу-другу хвилю, то сьогодні ми маємо 11, 11, 10. Ми викликаємо вагітні і дуже важкі вагітні. Тому це дійсно третя хвиля, ще раз повторюю. І дійсно вірус мотивує. Чи можемо ми сказати, що область готова до цієї хвилі? Так, ми готувалися до цієї хвилі, ми просили, держава закупила вакцини, всіх людей запрошували. Сьогодні хворіють невакциновані люди. Один-два випадки вакцинованих, що захворіли в легкій формі, це не є показником. Сьогодні показник в тому, що люди не вакциновані. Закуплені безкоштовні вакцини, запрошували всіх, будь ласка, департамент охорони здоров'я, громадська наш центр громадського здоров'я, лабораторний центр. Ми сьогодні в зеленій зоні. Маски ніхто не хоче, дистанцій немає. Про що ми говоримо? Вакцинуватися не хочемо, а реанімацію ми хочемо. Звичайно. Ірина, наступне питання до вас. Рік добігає кінця, і чи буде при формуванні бюджету області на наступний рік утворено щось на кшталт ковідного фонду? Якщо так, на що підуть ці гроші? Смотрите, у нас до бюджетного формирования, до бюджета следующего года еще есть время. Мы уже так в кулуарах готовясь, да, к этому эфиру не шутили. Это серьезно нужно сделать. Действительно хорошая идея Натальи Викторовны сделать год 22-й годом здоровья. И я уверена, что глава областной администрации Сергей Гриневецкий, глава Одесского областного совета Григорий Диденко четырьмя руками будут за. То, чтобы сделать серьезный акцент на всю сферу здравоохранения, не деля COVID или не COVID. Невозможно не отметить то, что действительно. Сегодня, на сегодняшний день, в 2021 году, государство обеспечило всем необходимым, все регионы, включая наш и наш областной центр, всем необходимым для того, чтобы мы максимально эффективно боролись с коронавирусом.
Ну, если в 2020 году были разговоры обывательские, вот нет вакцин, действительно медики действительно жертвовали своим здоровьем и шли в эти реанимационные, шли в эти ковидные отделения, не было вакцин. То есть сегодня, на сегодняшний день государство обеспечило нас самым широким спектром вакцин, сертифицированных, пожалуйста. Сегодня город Одесса и Одесская областная администрация в таком завидном тандеме, которого не было многие десятилетия до этого, борются, открывают десятки центров по вакцинации, по сути, в режиме работы 24/7. Ты можешь провакцинироваться сегодня в отделении Укрпочты, ты можешь в торговом центре провакцинироваться, где угодно, у своего семейного доктора и так далее. Поэтому не использовать этот ресурс и в ответ жаловаться или дорекаты, как то кажуть, украинскую власти вообще, да, в лице директора департамента, депутата, президента, докуряты, что не обеспечены, так как-то спекулировать на теме того, что вот вроде бы мы не готовы, но нельзя. У нас ковидом не заканчивается вся сфера здравоохранения. Да, конечно, приоритет сегодня это коронавирус, но город и область готовы и борются с этим недугом абсолютно достойно, на равных. Конечно же, здесь большая ответственность лежит на самих пациентах, на тех людях, которые сами должны себя в первую очередь обеспечить, имея, еще раз повторюсь, весь спектр вакцин, которые есть необходимы. Это не так, как я в начале года прививалась ковишилдом, да, к которому, у обывателей было куча вопросов. Ничего, жива, Wi-Fi не раздаю и так далее. Сегодня есть и Pfizer, и другие, и AstraZeneca, все, что хочешь. Воспользуйтесь этим. Не рискуйте своими жизнями, с жизнями своих близких. Я на днях была в Белгороде, это мой избирательный округ. Ковидное отделение, которое с такими стараниями, областной департамент, просто нечеловеческими усилиями и таким даже административным лобби хорошим в МОЗе выбивало под ковидное отделение с деньгами, с финансированием. Сегодня оно переполнено, сегодня там нет мест. И сегодня оттуда людей пытаемся доставить в другие больницы, другие ковидные отделения. Это не шутки, и действительно, необходимо подумать о себе. Государство о нас в лечении и борьбе с ковидом подумало. Теперь шаг за нами самими. Ну и нарешті люди, напевно, зрозуміли, що шапочка з фольги нас всіх не врятує. Я даже себе не представляю, как сегодня медики, когда, еще раз повторюсь, государство обеспечило все. Колоссальное финансирование МОЗ по части криоцилиндров, по части кислорода, по части вакцин и так далее. Я не представляю, что сегодня стоит медику ковидного отделения выходить на работу, понимая, что 99% пациентов, с которыми он сейчас общается, просто халатно относятся к своим гражданским обязанностям. А не побоюсь еще раз в тысячный раз повторить фразу и президента, и губернатора. Извините меня, борьба с ковидом – это вопросы национальной безопасности. Там Дельта став не тільки таким явищем, як приріст інфікування, захворювання не тільки в регіоні, а й у всьому світі, але і став проблемою для саме дітей. Стало більше хворіти дітей. І у нас є новий спалах у Молодій гвардії. Як ви це прокоментуєте? У Молодій гвардії було 14 діток захворіло. З них на сьогодні 7 залишилось під контролем, але динаміка нормальна. Інших діток забрали батьки, так, але спалаха немає. Ми якби місяць тому пережили це з дітками, ви це всі знаєте, так. Тому сьогодні ми знали, як це відпрацювати швидко. З дітками більш-менш проходить ситуація спокійно. Я таки хочу ще раз повернутися щодо фінансування. У нас дуже великі кошти дійсно виділені з держави на забезпечення наших лікарень, що опорні відділення, 13 опорних лікарень за програмою президента, що лікарні ковідні. Ми отримали в тому році 3 субвенції, які зайшли у нас на централізований кисень, медикаменти безкоштовно, засоби індивідуального захисту. В цьому році з обласного бюджету були построєні 2 великі станції. Це Подільську, яка сама вже виробляє кисень, Березівський район, поставлена така ж станція, майже завершені роботи.
Також ми провели шпиталь ветеранів, ми зробили 94 точки, кисню є проведені, зараз будемо встановлювати кріоциліндри. Додатково зараз зайшла субвенція на ковідні лікарні на Білгород-Дністровську, виділили 5 мільйонів з обласного бюджету на Арцис, це ковідна лікарня. Тому дійсно, ну, Ізмаїльська міська лікарня, Центральна районна Сиф'янівська лікарня, кріоциліндри установлені, ремонт на 600 квадратів зроблений, європейський рівень відділення зроблений за рахунок зароблених ними коштів НСЗУ. Дунайська обласна лікарня, дуже гарне відділення, люди працюють, але медики не витримують, зрозумійте. І скільки би ми не розгорнули ліжок, якщо люди сьогодні не почують і не підуть, не провакцинуються, це не реклама, це не шутки, люди. 34 летальних за добу. Ми за одного, і ви пам'ятаєте, коли в ефір я виходила, говорила, от один летальний, прийміть співчуття, сім'я, да? А сьогодні що відбувається? 34. Це несерйозно. Це в першу чергу несерйозно, як людини самої до себе, до свого здоров'я, да? То, вибачте, коли людина не хоче потурбуватись за своє здоров'я, то що можна від когось просити? А це вірус, як він себе поведе, ніхто не знає. До речі, що того року, що зараз цю хвилю, кожний організм – це своя індивідуальність. Абсолютно кожного по-різному проходить. Один пробігав, не зрозумів, що і був ковід, да? Інший в реанімації, третій помер. Дуже тому та людина, так, яка була в реанімації в тому році, то вона в цьому вже й провакцинувалась. Хоча людина хворіла. І в мене це кожен день такі є приклади. Тому що вчора була в мене така бесіда з одною людиною, яка була в реанімації, вона говорила, помер. Тільки розмовляла, помер. То людина вже хотіла, була готова, розуміла, що не вийде, мабуть, з цієї реанімації. Я закликаю весь регіон, всіх наших мешканців, будь ласка, пункти вакцинації працюють. Ви думаєте, медикам гарно бути без вихідних? Цілий день в костюмі чекають, коли хтось прийде. Всі ходили на море, да? Всі ходять до ресторанів, а медик одягнутий. Шопінг робимо, а медики сидять одягнуті і чекають, хто прийде провакцинуватися. Та майте вже повагу до цих людей. Це дійсно є, може, і на емоціях я сьогодні і з журналістами балакую, і з людьми, але шануйте себе, шануйте інших, поважайте, і все буде у нас добре. Щодо вакцинації, Ірина, мені дуже цікава ваша думка щодо закликів до примусової вакцинації, так би мовити, органів державної влади і таке інше. Розкажіть мені про це. Ну, в предыдущем спиче уже затронула тему того, что борьба с коронавирусом в Украине признана одним из направлений, одним из вопросов национальной безопасности. И здесь я поддерживаю тот законопроект, те изменения в закон, которые говорят о том, что да, действительно, вакцинация для определенных профессий должна быть принудительная. И даже Совет Европы по правам человека дал свое заключение, что такая норма не расходится с какими-то основными демократическими лозунгами и правилами. Но для каких профессий? Я как представитель такой больше власти, да, настаиваю на том, что в первую очередь и чиновники, и мэры, и сельские головы, и сельские депутаты показали пример, потому что они сегодня лидеры общественного мнения в своих громадах. И здесь они должны показать пример, что да, действительно, вот как только чиновники, это будет доступная и открытая информация, чиновники той или иной ТГ, да, сделали серьезный шаг, понимают ответственность и готовы пропагандировать эту ответственность за свое здоровье, за здоровье своих сограждан, которые находятся в пределах той или иной территориальной громады. Вот это будет позитивным примером. И еще, затрагивая бюджетные деньги и вопросы ковида, да, ну, сложно любой власти угодить большинстве своему народу, да, как бы так разделю власть и народ. Но, с другой стороны, сегодня, там, еще раз говорю, год назад люди возмущались и рассказывали там, слухи диванные по поводу там, вакцин, качество, некачество, есть, нет, по какой цене оно закупалось и так далее. Все диванные эксперты.
Но сегодня мы говорим о бюджетных деньгах. Наталья Викторовна говорит не только о государственных деньгах, а о деньгах налогоплательщиков и жителей Одесской области, которые тоже вкладываются, вносят свою лепту в борьбу с ковидом. Еще раз повторюсь, у нас ковидом проблемы в регионе не затрагиваются, не заканчиваются. Завтра у нас возникнет вопрос с тем, что у нас не будет дофинансировано из госбюджета вопросы школьного образования, где брать деньги. Даже так, вот такую ответственность перед собой должен поставить тот или иной гражданин, житель области, который считает, я не буду вакцинироваться. А это означает, что на его лечение нужно будет из областного бюджета не потратить деньги на строительство детской площадки, не потратить деньги на строительство километра дороги, а потратить эти 100 или 200 тысяч на лечение этого пациента и его семьи, потому что по простой причине он просто по каким-то там надуманным, не знаю, что он там смотрит, читает, каких лжеэкспертов слушает, просто не посчитал необходимым обезопасить в первую очередь себя. То есть тема ковида, она затрагивает все сферы. Да, сегодня и на следующий год однозначно акцент будет сделан на то, ну, это знаете, вот, наверное, ковид – это такая проверка на вшивость, да, благодаря, наверное, как бы это там ни звучало, благодаря ковиду сегодня областной департамент здравоохранения в лице Натальи, ну, выстроил классную рабочую систему, где медики понимают, что они должны, делают это безоговорочно, четко выполняют свои инструкции. Четкий маршрут пациентов. Было бы, как говорится, счастье, так несчастье помогает нам в условиях какой-то недоделанной медицинской реформы, доставшейся нам еще с предыдущей власти, да, выстраивать свою цельную, хорошую, рабочую систему в области. Но давайте не подкидывать нашим медикам работы, а беспокоиться о себе и о своих близких. У меня 12-летняя дочь, она когда услышала, что я буду вакцинироваться, а я первую дозу вакцины принимала в Белгороде, по-моему, это был февраль этого года, она сказала, я тоже хочу. Ну, детям 12-летним нельзя. Вот мама у меня пенсионерка, вакцинировалась. Я считаю, что пенсионеры в первую очередь должны позаботиться о себе, потому что это основная зона риска. Ну, ладно, там они там чего-то не хотят додумывать, допонимать. Ну, дочки, сыновья, внуки, ну, проагітируйте своє взрослое покоління. Тему хочу вас запитати щодо навчання дистанційного чи очного у такий важкий період для регіону і для України взагалі. Ну, школы Одесской области готовы к дистанционному обучению. Естественно, не все родители хотят, но в целом у нас прошло даже несколько заседаний бюджетной комиссии. Мы распределили ту же субвенцию. Опять-таки, государство здесь тоже помогает, выделяя деньги на закупку компьютеров для дистанционного обучения, для преподавателей. Опять-таки, тоже рука помощи, которая нужна сегодня регионам, даже в условиях децентрализации. В принципе, школы готовы, но насколько готовы ученики впитывать дистанционно все это, все эти знания, насколько родителям хватит усердия, действительно, не я знаю, сложно. Всей системы. Мне тоже это не нравится, но я говорю о том, что технически, еще раз повторюсь, государство и в этом делает шаги, чтобы максимально сгладить какие-то углы. Не исключено, что, может быть, где-то под Новый год это и будет. Ну, яка медицина может быть онлайн? Медичний коледж чи медичний університет? Це смішно. По зуму операції проводять. Ну, якщо і повернутися все ж таки до психіки наших дітей, вибачте, що таке онлайн? Дитина сидить цілий день в комп'ютері? А чи в комп'ютері, да, вона дивиться на вчителя, а тут чим вона займається? Мама з папою рядом не сидять? Це дуже серйозні моменти, і статистика показує своє. Це все є по факту, ми це як медики бачимо. І, до речі, щодо ще раз ковіду повернемося. Через місяць набере чинності наказ Міністерства охорони здоров'я, де обов'язково мають вакцинуватися вчителі в першу чергу. Ну, і медики, це вже зовсім тема закрита, тому що і студенти, і діти 15 років, вони медичні коледжі, діти мають бути провакциновані. Все. Іншого бути не може. І вчителі, і державні службовці, і чиновники, і депутати, і всі наші комунальні установи, а їх дуже багато, да? Мають бути всі люди провакциновані. І ми не відходимо від теми «Червона зона». І в «Червоній зоні» будуть працювати тільки ті заклади, які, де люди провакциновані, штат провакцинований, ресторан провакциновані, співробітники всі там, то ці заклади будуть працювати. Всі інші, ми війдемо в «Червону зону». Зрозумійте,
не вистачить, то будуть місця, не буде медиків, кому надати допомогу. Розумієте? Я в розрізі теми вакцинації не можу запитати щодо підробки сертифікатів вакцинації, як з цим борються і взагалі, чи є таке питання наразі на повісті? У мене скарг на цю тему не було, тому такі питання не розглядаю. Ірина, що ви думаєте з цього приводу? Є один є знакомий, я не буду його називати, передам привіт, який мені дирку в голові робить по цьому питанню. Ну, я сказала, де хочеш робити, тільки не через мене. Є такі випадки все ж таки? Ну, я думаю, що наверняка є, ну, ще ж повторюсь, у мене є пример живий, є такі люди, але я з такими личними, з кого лично знаю, я ругаюсь, агітирую, говорю о своєму примірі, ще ж повторюсь, я не дожидалась там, ні модного Pfizer, ні нічого-то іного. Здоров'я. У нас год назад була предвиборная кампания, да, и я там провела 3 месяца активно в Белгород-Днестровском. До образования ковидного отделения на базе ЦРБ Белгород-Днестровской, сколько мы вывезли оттуда людей? Люди я когда это по видела... Три години ехали. Когда ты сталкиваешься с такими случаями, у тебя другого варианта, как действительно обезопасить себя, нет. Когда на твой, ну, слава богу, вот из всех спасенных совместно людей ни одного летального случая. Но чего это стоило, что пережили люди, находясь в реанимациях, ну реально в панические атаки. У меня родственница моего супруга, она просто звонила по ночам, потому что она была в панике, панические атаки. Женщина в возрасте, а я могу себе представить, какое воздействие это имеет и на пожилых, и на молодых людей. Поэтому этого, ну, это страшно кому-то рассказать. Тут когда ты с этим хоть как-то так опосредованно, так покасательно столкнешься, ну, у другого человека другого выбора, как провакцинироваться, обезопасить, если это по медицинским у тебя показателям все правильно, все подходит, ну, нету. Я вам дякую дуже за те, що ми сьогодні обсудили таку важку тему. І я сподіваюся, що люди послухають це, і хоча б якась тисяча людей вже наступного дня прийде до центрів вакцинації і зробить щеплення. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором облдепартаменту охорони здоров'я Наталією Дарі-Захарєвою та депутатом облради Іриною Коваліш. Дякую, що дивитесь «Репортер». Будьте здорові та залишайтеся з нами.